Доброго дня, з вами компанія TechFarming. Сьогодні знаходимося в Хмельницькій області. Переобладнали сівалку Porsche Maestro 24 під рідки Доброва. Значить, почнемо з кабіни, з консолі. Ця консоль Шакал. На даний момент норма у нас 50 літрів. Там подивимося. Значить, комплектація у нас двома боками по бокам. Штейни. Тут у нас кран, який перекриває рідину. Заправочний кран. То можна відразу дві бочки заправляти. Там у нас трійник. Так, по системі. Фільтр грубої очистки стоїть, фільтр тонкої, два насоси Ремко, система дозування Raven, по плану, і 24 ротаметри. 24 ротаметри, і на кожний ряд у нас іде форсунка. Підивимося на форсунки. Ось у нас на кронштейнику встановлені форсунки. Все красиво, акуратно. Майже не видно. Значить, орган несення. У нас є така ось трубочка. До неї прив'язана шлангочка. Шлангочка 6 мм. З такого плану. Розподілення подивимося. Відразу. Нагадаю, норма 50 літрів. Дуже непогано. Швидкість 10 кілометрів. Так. Все у нас тут заведено. Дуже гарно. До речі, встановили також сюди кінцевий вимикач. Має він ось таку конструкцію. Тобто ця ось частина піднімається доверху, тим самим вимикає систему. Коли вона опускається, відповідно включається. Тобто не потрібно нажимати ніяких кнопочок, просто достатньо підняти сівалку. Ось з цієї сторони бак. Також кран. Так, і відразу продемонструємо кінцевий вимикач вам. Так, ось ця сівалка піднята. Зараз ми зайдемо. Зайдемо і подивимось. Так. Ось там у нас кінцевий вимикач. Махаю. Включився. І відразу дивимося. Пішов вилив з трубочок. І піднімаємо. Піднімаємо. Все, виливу немає. І ще раз. Дивимося. Опустилась, почала сіяти. І відразу пішов вилив. Ось така от нехитра штука.